Привіт, Україно! Саме час зробити підсумок по епопеї відновлення праці, роботи двигуна Дніпро-11 або Дніпер-11. Даний мотоцикл купувався батьком ще в 91-му, да, по-моєму, в 91-му році. Новим абсолютно, і це вже, як то кажуть, як спадщина, грубо кажучи. Так, що зараз Юра хоче вам запропонувати, який челендж такий? Ну, коротше, ми не знаємо, наскільки довго це буде у нас працювати в такому образі, але поки що це працює, і тому панти кинуть не гріх. Давай. Та ти що, да? А ну ще раз. Ну, ви розумієте, так, руки молоті, там же ж навіть мотоцикл боїться, і йому просто варіантів немає, як завестися. Оце такий типу челендж. Ну, ніхто, ну, це все жарти, якби не приймайте прямо так всерйоз, що ми там такі суперспеціалісти, панти оце кидаємо. Просто якби помітили таку цікаву тенденцію, що поки що він працює як, ну, годинничок. Єдине, що, правда, вихлопні, от ми думаємо, що, напевно, вихлопні таки підкинемо новенькі, бо ліву оцю, що заварювали, вона таки підзабита, і ми її знову розрізали, щоб воно дим не збирався, бо не працював лівий циліндр нормально. Тепер подетальніше, значить, робили йому заміну поршньової групи. Він завівся так, кой-як, там, ну, відос є у нас раніше на каналі був. Мучилися ми, і там і свічки, і бронепровода, і запалення крутили, там і все інше, поки не дійшли до того, щоб замінити карбюратор. Купили новий китайський К65Т, ну, типу, який тут повинен стояти. Трошки його підкрутили, підрегулювали, хоча, ну, май... а, хоча, в принципі, майже нічого, да? Ні, ну, якщо ми не враховуємо те, що ми його тролили, там все по заводу нормально стояло. А, ну, так, да, що ми експериментували, то, в принципі, по заводу рівень там бензину, да, ні, ігла, то середня. Рівень бензину в стійнику, ігла оця центральна по центру там стояла по цим відміточкам, діленням. Ми ж там крутили вверх-вниз, але нічого кращого не добилися. Ну, це єдине колектор прийшлось розрізати, тому що ж головки у нас різні тепер, і поставити сюди шланг. В шлангу всередині пружинка по розміру, щоб не стискався він, щоб його не зжимало. Щодо чого? Ну, так як ми без коляски зараз, то акумулятор взяли з оприскувача, з наплічного, коротше кажучи, і рюкзачка. Бо малого акумулятора сюди не маємо. Ми, якщо з коляски катаємося, то тоді кидали автоакумулятор просто в коляску та і все. Що на рахунок роботи, якби, я думаю, ви трішки почули. Далі ми на коптері ще покатаємося на ньому, там знімемо під музичку, може щось гарненьке, прикольне буде, і на цьому відео і завершиться. Більше, по суті, тут ніхто нічого йому, ну, та більше ми нічого не робили, так? Да? Оце ж гралися, шукали причину його поганої роботи, знайшлась причина отам в цьому агрегаті, який купили новий абсолютно і поставили. Хоча ми купували ремкомплект на ото Явовський карбюратор, що у нас був. Ну, воно вже все вироблене по ходу, його вже тільки викинуть на металобрухт, що, власне, ми і зробимо. Так, двигун сухенький, все, порядочок, якби не підрізаночок, ніде нічого не біжить. Звісно, там можна було і косметику зробити йому вже, але, ну, немає на це налаштування відповідного, щоб зробити косметику. Головне, що працює, літає, якби тепер на поле можна буде проскочити, там, щоб зняти відос там якийсь, чи ще щось. Якби по приколу тепер прокатнуться і згадати, як то кажуть, молодість свою, бо я в свій час на ньому політав і на дискотеки, і не тільки, якби було діло, чудили. І я трошки поїздив. Ну, а ти ж теж катався, да, на ньому? А, ну, ну, я... їздити, ну, да, на баштан з баштана. На баштан з баштана, трошки на камінюку. Так, що так, от цю ж вилку відремонтували, підшипники ж поставили, теж пісенька, все нормально. Ну, сама вилка, якби, поганенько працює.
Ну так, да, легенько крутиться все. Це самі амортизатори. Ну, коротше кажучи, ніхто не каже, що ми його довели до ідеалу, ми зробили двигун, щоб він робив. Дай Боже ж, будемо живі, здорові, колись лід буде ще на Дніпрі, якщо пощастить, то і по льодику ще політаємо. Ну, тепер він повинен бути на мазі, як то кажуть, до того льоду, який ми повинні дочекатися. Ну, там, шини лисуваті, ну, коротше, це все нюанси, я ж кажу. Не думайте, що я там ставлю акцент на тому, що ми його прямо ідеально зробили, все клас. Ні, ми зробили так, як нам потрібно, щоб він працював, щоб його можна було сісти, завести отак Юрковою рукою з півоберта, грубо кажучи, так, і все, і на ньому прокатнуться. Ну що ж, зараз будемо знімати вже на коптера, назнімаємо, поїдемо додому, вчепимо коляску, там прибрати в гаражі потрібно буде, ну це вже за кадром буде. Головне те, що результат досягли. Дякую всім за коментарі, звісно, в минулому відео, хто там писав варіанти того, що він поганенько працює, там, що там, як там. Багато хто писав, що надо треба ставити два карбюратора. Ну, бачите, ні, хлопці, не завжди два карбюратора врятують ситуацію. Ні, ну, якби ми поставили б їх два зразу, то ми подумали, ой, да, дійсно, якби це працює. Ну, ні ж, ми купили один, поставили його за 520 гривень. Китайський він 100%, ніхто цього навіть і не приховує. Поставили, і все, він працює пісенькою. Мені аж подобається. Я ж кажу, наскільки це довго буде, це вже питання інше. Але головне, результат досягнуто. І по економічності навіть не питайте. От реально, ми в бак навіть не дивимося. От лейнув, все, ну, є, поїхали, подивились. Нам на ньому дальняки не жарить, як то кажуть, тому... Так, для душі там вже без... десятка, і 15, і хай їсть, аби не подавився, хлопці.